12 травня в Богуславській громаді відбувся перший територіальний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура». Урочисте відкриття свята розпочалося з шикування роїв. Привітав зібрання керівник штабу, голова Богуславської міської ради Віталій Хоменко. Я вітаю вас із цим днем. Бажаю вам всім перемоги, але я розумію, що перемагає сильніший. Тому всім вам удачі, подяки, грамоти і призи на вас чекають о 16:30. Розпочинаємо гру. На святі були присутні почесні гості. Начальник соціально-гуманітарного управління Оксана Поліщук, депутат міської ради Леонід Кипіченко, голова Вільховецького старостинського округу Анатолій Жильчук та багато інших. Сьогодні вже традиційно восьмий рік поспіль у нас проводиться на Богуславщині наш перший територіальний етап гри «Джура». І сьогодні в нашій грі взяли 10 роїв. Це з усіх навчальних закладів нашої громади. Рій складає 8 дітей, були рої старшої вікової групи, це діти 15-17 років, та середньої вікової групи, це діти 12-14 років. Після урочистого відкриття свята учасники змагань приступили до найцікавішого. Звичайно, це гра, до якої діти готувались. На різних локаціях учасники демонстрували свої практичні та теоретичні знання. Це стрільба з пневматичної гвинтівки, яку проводив Володимир Заіменко. Конкурс метання гранати та вишколи з видів зброї відбувалися під контролем військових із 4-го відділу Обухівського РТЦК та СП. Цікавою була смуга перешкод від тренерів Богуславської дитячо-юнацької спортивної школи. Також на локації «Відун» діти змагалися в знаннях з історії України. Загалом потрібно було подолати 7 локацій та набрати найвищу кількість балів. Свято відбулося. Переможці першого етапу гри «Джура» на Богуславщині визначилися. Ними стали у старшій віковій категорії Рій Калина Богуславського НВО ліцей номер 3 МАН. Та в середній віковій категорії перемогу отримав Рій нащадки козаків Вільховецької гімназії. Грамоти, нагороди, сертифікати та премії переможцям змагань вручили міський голова Віталій Хоменко та депутат Київської обласної ради Арташес Татоян. В першу чергу хотів би подякувати організаторам даного заходу, що дійсно організовано з правильним підходом, з правильним патріотизмом. Ми підійшли до цієї роботи. Дійсно, не маленька робота пророблена, як з боку організаторів, це Оксана Васильівна, перша шана вам, як керівнику відділу освіту, так скажемо, директорам шкіл, ЦДЮТ і, звісно ж, нашим справжнім козакам і козачкам. 12 травня відбувся лише перший етап змагань, коли і де відбуватиметься другий етап гри. Рої переможці Калина Богуславського навчально-виховного об'єднання ліцей номер 3 МАН та Вільховецької гімназії нащадки козаків, вони будуть захищати нашу Богуславську громаду на районному етапі. Районний етап ми ще точно не знаємо, коли буде, але, мабуть, в червні місяці. Скоріш всього, що це будуть район Обухівського району команди, і вони там будуть захищати нашу Богуславську громаду. Сьогодні відбувся перший територіальний етап з української дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура». А загалом вже восьмий рік поспіль школярі Богуславщини мають змогу приймати участь в цих змаганнях. У нас вже проводиться восьмий рік, відколи розпочалася війна на Сході. І відтоді започаткувала область таку гру – дитячо-юнацьку військово-патріотичну. І у цій грі діти вони випробовують себе. Вони у цих конкурсах вони пробують себе, випробовують. І разом з тим
виховується в них отой патріотизм, який зараз нам так дуже потрібний. І ми дякуємо всім виховникам, всім директорам навчальних закладів, які в свою чергу приділяють цьому велику увагу. Наразі всі заходи відбуваються під знаком благодійності. Кошти в сумі 14201 гривня на придбання дрона для 53-ї бригади були зібрані педагогами та їх вихованцями, учасниками гри «Жура». Не залишаємося осторонь. Продовжуємо донатити на ЗСУ для перемоги України. Хто ж допоміг в організації та проведенні першого етапу гри «Сокіл Джура» в Богуславській громаді, розповіла директор Богуславського центру дитячо-юнацької творчості Наталія Луценко. Як же ж ми без них, без наших підтримщиків таких? Це депутат обласної ради Татоян Арташес Гарнікович. Це в першу чергу також міський голова, який завжди нам іде на зустріч. Наш начальник соціально-гуманітарного управління виконавчого комітету Богуславської міської ради Оксана Васильівна Поліщук, які ніколи нам ні в чому не відмовляють, якщо ми до них приходимо і кажемо: «Оксана Васильівна, оце нам треба так і так провести». Вона ніколи не скаже, що «та ні, це ми не будемо проводити». Вона завжди за. І ось ми дякуємо. Я навіть хочу сьогодні подякувати, якщо я звернулася до Євтушенка Андрія Петровича, нашого військового комісара, він теж загорівся, він надав своїх людей, які сьогодні нам провели конкурс метання гранати і також вишколи, де отам діти попробували збірку, розбірку автомата, вони подивилися види зброї, вони подивилися, ну, це було дуже їм цікаво, і я дякую теж йому. І до САФ нашому, який провели цей конкурс стрільба з пневматичної зброї. Ну, люди, які я до них тільки зателефонувала, вони зразу мені пішли на зустріч. Я вам щиро вдячна. І разом до перемоги. Віримо в наше ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Ще раз вітаємо переможців гри «Рій Калина» Богуславської НВО ліцей номер 3 МАН та «Рій нащадки козаків» Вільховецької гімназії. Посилання на повні записи гри «Сокіл Джура. Відкриття та нагородження» під відео.